В Мукачеві прощалися з батьком загиблого захисника Азовсталі. 57-річний Ярослав Будячук пішов на фронт рік тому, аби помститися за сина Василя, який загинув 20 березня 2022 року в Маріуполі. Хоча чоловіка одразу не хотіли брати до війська, він наполягав на своєму рішенні. У родині ще двоє синів Ярослава захищають Україну. Батько був ветераном війни, брав участь в АТО, розповів син Микола, який також є військовослужбовцем. Коли він дізнався про те, що Василь загинув, захотів повернутися до військової служби. Був солдатом військової частини А-48-05. Не брали батька в зв'язку з тим, що я був на всіх напрямках. Був тоді на Херсоні, Донецьку, Кривий Ріг, Миколаєво, Слов'янськ, Святоїрськ, Богородичне, біля Бахмут. І не брали за того. Цілий рік ходив, просив. А потім узяли. Народився Ярослав Будячук на Волині. З дружиною Світланою прожив у шлюбі 35 років. Виховали 5 дітей – доньку Мирославу та синів Андрія, Юрія, Миколу та Василя, який був наймолодшим, розповідає дружина героя. Її біль подвійний, адже поховати сина вона не змогла. Окупанти не віддали тіло рідним. Прощаючись з чоловіком, вона вірить, що на небесах батько зустрівся з сином. Він не міг перенести цю біль, і він сказав, хто як не ми. Він же був у 14-15 році захищав, і він, це його, там каже, хлопці, треба допомога, молоді, діти воюють, а він буде вдома. Сини теж були там два, Юра і Микола, його вже не хотіли брати, ну так як він настирчивий був, постійно ходив у військомат, так його і взяли. Ми прожили з ним 35 років, виховали 5 дітей, 4 синів і дочку, 7 онуків. Діти його любили. Він дуже любив Ростиславчика. Це йому син залишив, який загинув, теж віддав своє життя. Любив своїх дітей, онуків любив. Як не було в житті, всіх нас складнощі є сімейні. Но я вибачаюсь перед ним. Хай простить, як не було в нас, хай простить мене. Чин похорону та прощання з Ярославом Будячуком відбувся у кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері. Віддати останню шану герою прийшли рідні, близькі, побратими, місцева влада та небайдужі жителі громади. Герої не вмирають.